Боротьба за визнання героєм. Хмельничанин Андрій Данилюк потрапив на війну задовго до повномасштабного вторгнення. Він був одним із тих, хто віддано боровся за свободу і незалежність України. Він народився в місті Хмельницькому, виріс в Хмельницькому, ходив 29-ту школу, займався спортом, вільною боротьбою, мав багато нагород, багато медалей, їздив по всій Україні, тобто спорт йому дуже подобався. В 16-му році пішов добровольцем служити, він був на Донецьких, Луганських областях, перебував в зоні бойових дій неодноразово, рятував життя і побратимам. Служба в АТО змінила життя Андрія назавжди. Повернувся до буденного життя ненадовго. Після початку війни він одразу прийняв рішення захищати країну. Після закінчення контракту він перебував в 8-му полку, там служив. Після закінчення контракту Андрій звільнився, поїхав за кордон працювати. Але він не зміг там сидіти і дивитися, як його друзі, як його рідні, як його побратими йдуть служити, а він буде там сидіти. Спочатку доброволець в теробороні, далі військовий на передовій. Андрій відважно захищав державу на Херсонському напрямку. Обороняв, захищав, штурмував, зачищав, визволяв, робив усе можливе і неможливе для нашого захисту. Був в боях майже скрізь, на гарячих точках. Пішовши на останнє завдання, Андрій не зміг повернутися. Він отримав поранення серйозне, мозкове, перебував в місті Миколаєві в лікарні 4 дні, він лежав в комі 3-го ступеня. І 10.06 закінчилося його життя. Незважаючи на всі заслуги, посмертно звання Герой України Андрію Данилюку одразу не присвоїли, тож рідні бійця вирішили взяти справу в свої руки, вони зареєстрували петицію до президента. Для того, щоб зараз отримати Героя України, рідним потрібно збирати петицію і потрібно назбирати 25 тисяч підписів. На даний момент, щоб зібрати ці підписи, це дуже важко. За 15 днів ми зібрали тільки 4 тисячі підписів. Тобто ще потрібно хоча б 21 тисячу підписів, а залишилося там 72 дні. Петицій дуже багато, і деякі люди, які справді заслуховують цього звання, їм не вистачає буквально там 300-400 підписів. Таких невизнаних героїв чимало, тож підтримати родини може кожен із нас, просто підписати петицію. Вікторія Плеканець, Ростислав Маслов, новини 33 канал.